Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Вітаю вас, шановні. Я Дмитро Тузов. Отже, сьогодні 16 березня 2023 року. 386-та доба спротиву російському вторгненню. З інформації, яка, знаєте, кинулася мені зараз в очі. А британський військовий інструктор українським журналістам повідомив, що, незважаючи на мовний бар'єр, українські артилеристи, які зараз навчаються у Великій Британії, показали себе краще, аніж його британські курсанти. От що значить мотивація, шановні. Починаємо наше спілкування. Слава Україні! І знаєте, сьогодні трагічна дата, роковини авіаудару по драматичному театру в Маріуполі. Тоді я нагадаю, що в результаті цього авіанальоту росіяни скинули багатотонні авіабомби прямісінько на драматичний театр Маріуполя, у підвалах якого перебувало багато людей, різні цифри називають, понад 1000 людей, щонайменше, зокрема, там були і діти. І, звісно, що ми не просто маємо пам'ятати злочини Російської Федерації, воєнні злочини, а й ретельно їх фіксувати і документувати. Тому що суд над воєнними злочинами і над воєнними злочинцями неодмінно буде. І зараз, шановні, з нами на зв'язку Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора, Дмитре. Вітаю. І отже, так, роковини бомбардування драматичного театру в Маріуполі. Розкажіть, будь ласка, просто нагадаємо нашим слухачам, як все це відбувалося, де ви були на той момент і як дізналися про це знищення, власне, самого драмтеатру із значною частиною людей, які там перебували? Дивись, Дмитро, саме дякуючи Богу, там дякуючи долі, да, саме 16 березня я вже був у Запоріжжі. І дізнався я про це з новин. І я тобі скажу, що саме ці новини ще раз ствердили мою думку про те, що ми дуже вчасно змогли вибратися з Маріуполя. Бо вибралися ми 15 березня. 15 березня виїжджала з Маріуполя саме велика кількість машин, автівок. Там було десь 2,5 тисячі автівок, в кожній, як ти розумієш, там по 4, по 6, в деяких по 9 було людей. Тому що вивозили саме людей, тобто люди кидали будь-які речі. І ти знаєш, мабуть, саме тому кількість жертв у Маріупольському драмтеатрі була не такою великою, якою могла б бути, якщо б не пробили люди у той зелений коридор самі собі. Тому що те, що я бачив, да, повз мій будинок в центрі міста, з початку березня десь вже почали йти люди в напрямку драматичного театру. Одного разу я вийшов на вулицю, підійшов до купки цих людей і запитав в них, а куди вони всі йдуть. Тому що вони йшли з валізками, з сумками, з якимись речами, з дітьми, з собаками, з кішками, з ким тільки можна. Дехто йшов з папугами. Вони мені сказали, що ми йдемо до драмтеатру. Оті люди, до яких я підійшов, вони йшли з району метро, з району Порт-Сіті. Тобто це вже там тоді точилися бої, тому що саме туди вже зайшли окупанти. Саме там вони вже випалювали будинки сонцепьоками отими. І люди йшли до драмтеатру, тому що це центр міста, це символ. Це таке собі місце сили. Так? Тобто драмтеатр для маріупольців – це місце, де точно нічого поганого з ними трапитися не могло. Ми так думали всі. Коли зробили напис «Діти», тим паче ніхто не думав, що якщо льотчик летить та бачить оті великі літери, то як туди можна бити. Драмтеатр, ти розумієш, це було не тільки укриття. Це ще й було таке місце,
в яке кожного дня в день приходили люди, тому що саме в драмтеатрі годували людей, саме в драмтеатрі та біля нього працювали кухні, і на цих кухнях готували їжу для всіх, тобто туди стикалися люди. В день завжди люди з підвалів драмтеатру виходили на верхні поверхи погуляти, тому що там дуже багато проживало, можна так навіть виразитися, да, проживало мамочок з дітьми, проживало похилих людей, людей похилого віку. Вони виходили пройтися на верхніх поверхах, тому що виходити на вулицю було небезпечно, тому що всюди літало все, що тільки могло бути. Авіація, снаряди, РСЗО, міни, все. І люди не виходили за межі драмтеатру, тому що вони там себе почували в безпеці. Ну, тобто кількість людей, от я думаю, да, скільки там могло загинути, ну, менше тисячі, але ж кілька сотень. І ті цифри, які оприлюднили там якось окупанти, що 18 людей загинуло. Слухай, 18 людей – це багато також, це дуже багато, це дуже жутка цифра, але ж ні, там декілька сотень. І найбільш жахливо те, що декілька сотень – це саме жінки та діти, та люди похилого віку. Ну і ось цей напис, знаменитий тепер на весь світ, величезні літери поблизу драмтеатру, російською мовою, діти, діти російською мовою було написано. Я, Микола, знаєш, я спілкувався з українськими пілотами, бойовими пілотами, і з цим питанням, а чи могло бути так, що пілоти не розуміли, куди вони кидають фаби? Це фугасні авіабомби. На що українські професіонали сказали, такого не буває. Значить, цілі заводяться в бортові навігаційні системи машин, і пілоти точно знають, яку місію вони виконують. Це не може відбуватися із зав'язаними очима. Ось цей напис «Діти», ну, я не певен, що вони стоять перед очима у цих російських пілотів, які вбивали людей, не певен, так? Ось, але те, що вони його бачили, це 100%. І, до речі, ще одним міфом є, коли розповідають, що от артилеристи, вони ж не знають, куди вони стріляють, їм координати дали, вони туди і глушать. Ні, це теж неправда, тому що на своїх планшетах будь-яка система навігації показує об'єкти, по яким вони стріляють. Тобто російські військові це робили абсолютно свідомо. Миколо, що зараз? От ти бачиш свідчення багатьох людей, які вижили в цьому пеклі, та, під час цього бомбардування. Якась частина людей, які або скалічені, або їм просто пощастило, вони вижили в цій бійні, та, будемо так говорити. Як ти оцінюєш шанси притягнути до відповідальності? Ну, зараз мова йде, звісно, здебільшого про керівництво Російської Федерації, але водночас і про виконавців, які бачили, що там діти, і бачили, що це цивільний об'єкт, але виконували цю військову місію. Які шанси, Дмитре, слухай, ну, які шанси? На жаль, те, що я бачу наразі зараз, і те, що я бачив з початку повномасштабної війни, ну, в мене дуже такі собі песимістичні очікування, тому що, ну, давай прямо скажемо, якщо б колективний захід, якщо можна так виразитися, якщо б вони хотіли дійсно поставити крапку в цьому питанні, то це можна було б поставити ще навесні, тому що якщо б, наприклад, над Маріуполем було закрите небо, то всього б того жаху не було б. Не було б такої кількості жертв. Я і про драмтеатр, і про все, да, в цілому. Але ж цього ніхто не зробив. Тому що оборону Маріуполя зламали саме ті пілоти, які літали кожного дня там, я не пам'ятаю навіть, по скільки вилітів. Але ж я сподіваюся на це. Я дуже сподіваюся на міжнародний трибунал. Я дуже сподіваюся на те, що він буде. І ти розумієш, дивлячись на те, яким діджитальним став наш
світ. Я впевнений, що від відповідальності вони не підуть, тому що ну не можна закрити рота людям. Не можна закрити людям, якщо ми з тобою кажемо про Маріуполь. Маріупольцям рота закрити не можна, тому що ті люди, які вижили в пеклі, ось ти вірно сказав, що я дуже багато з ними спілкуюся. Вже рік я спілкуюся з тими маріупольцями, які вижили. Я тобі скажу, що найбільш за всіх вони ненавидять ані кадирівців, ані ДНРівців, які чинили дуже погані вчинки, коли вони зайшли у місто. Дуже-дуже. Це, я тобі скажу, для трибуналу це будуть такі штуки, що ой-ой-ой. Але маріупольці, які вижили, які змогли виїхати, вони найбільш за все ненавидять саме пілотів. Саме отих пілотів, тому що зі свого досвіду це такий собі животний страх, тваринний страх, коли ти чуєш літак над своїм будинком, коли ти вже лежиш там, намагаєшся поспати, це ніч, поряд з тобою твоя дитина, да? І ти інстинктивно закриваєш дитину своїм тілом, і при цьому ти розумієш абсолютно достеменно, що ти нічого не зробиш, ти не захистиш дитину своїм тілом від авіабомби, від того фабу, так? Але дитині так спокійніше, і тобі так спокійніше. Ти там десь на інстинктивному рівні ти виконуєш, да, оцей інстинкт захисту. Але ж ненависть, вона настільки люта, вона настільки щира саме до пілотів, тому що саме пілоти, як ти правильно кажеш, абсолютно чітко розуміли, що вони бомблять. Абсолютно чітко розуміли, що, ти розумієш, я теж багато спілкувався із військовими, і військові мені кажуть, що послухай, ну в нас же були там якісь укриття, ще щось, да? Тобто навіть ті фаби, вони не коїли великої шкоди для військових. А саме велика шкода – це було саме для мирного населення міста. І наскільки я розумію, коли Путін зрозумів, що Маріуполь його не радий бачити, що ніякого там руського миру немає, і ніхто не вийде до окупантів їх зустрічати, я думаю, що саме тоді Путін і віддав наказ знищувати місто разом з тими людьми. Тому що ну, для нього це був такий собі фейл, епік фейл, да? Тобто він його переконали, і він переконався, що якщо Маріуполь – це російськомовне місто, і якщо в Маріуполі, давай прямо скажемо, це було саме лояльне місто до жителів так званих ДНР, ЛНР, які їздили до нас там на шопінг, за пенсією, переоформлювати пенсію, тощо. І люди до них ставилися дуже лояльно, дуже зі співчуттям таким собі, да? А Путін чомусь вирішив, що якщо так, значить, наші люди, маріупольці, будуть дуже раді бачити там кадирівців, окупантів, оці автівочки з літерами Z. Ну, я тобі скажу, що ніхто їх не був радий бачити. І мої там російськомовні друзі в Маріуполі десь, ну, не буду лукавити, там не після 24-го, ні. Десь після 26 лютого, після 2 березня, коли вже почалися масовані бомбардування міста, вони перейшли на державну мову. Це був їхній такий маніфест. Тобто дуже багато пацанів вступили до лав Азову прямо там, прямо в ті дні. Тому саме тому зараз в Маріуполі не так багато партизанів в привичному сенсі, да? Тобто там немає людей, які щось підпалюють, що ще роблять, тому що всі такі люди, всі нерішучі люди, вони всі вступили до лав гарнізону Маріуполь. Вони билися пліч-о-пліч з морпіхами, з азовцями, з погранцями, з СБУшниками, які не кинули нас, з копами, які лишилися в місті. Тому що тут ж теж, бачиш, після війни ми будемо дуже багато розмовляти і про трибунал міжнародний, і про суди внутрішні. Тому що ну, є дуже багато питань, але ті питання ми відкладемо на потім. Після перемоги ми, маріупольці, спитаємо з кожного.
кожного, хто кинув місто, хто зрадив містян, хто зрадив гарнізон. Там є дуже багато питань, але то те все потім. А ось до пілотів ненависть найлютіша. Микола, я бачив нещодавно інформацію, і ти, ймовірно, її бачив, про те, що один з російських пілотів, який бомбардував українські міста, його було збито, взято в полон, і зараз він піде на обмін. Абсолютно підтверджую просто люту ненависть саме до пілотів, які бомбардували і скидали авіабомби на, в тому числі, на цивільні квартали. Ми багато міст українських можемо перераховувати, починаючи від Чернігова, Сум, далі Харків і на схід України, Попасна, знищена, вщент Маріуполь. І я сподіваюся, я от коли побачив цю інформацію, я сподіваюся, що цього російського вбивцю бодай обміняють на достойну людину українську, яка перебуває зараз в полоні. Тому що ми розуміємо, що так, своїх треба витягати. Навіть за будь-яку ціну треба витягати з полону. І це так, це правильна політика, але те, що цим пілотам ну немає виправдання, це однозначно. Микола, тяжке питання до тебе. Ніхто не може порахувати кількість маріупольців, яких було вбито. Ніхто не може порахувати. Ми бачили ці жахливі кадри, коли тіла просто скидають в такі рови, знаєш, як під час Другої світової війни, і бульдозером все це загортають. На жаль, всі ці картинки Другої світової ожили зараз. Але у нас під час цієї війни такий маркер особистий, на жаль, працює. Це кількість вже загиблих наших друзів, наших знайомих. Не дай Боже, родичів, не дай Боже, так? От по собі що ти можеш сказати? Як багато таких людей, яких було вбито цією російською інвазією? Да, досить важке питання з одного боку. З іншого боку, ти розумієш, я однією там зі своїх місій наразі зараз бачу саме інформування про все те, що коїлося там. І мене часто питають, як ти це можеш переживати знов і знов, коли ти розповідаєш це там по всіх ЗМІ. Я можу саме тому, що я вірю, що я там цим чимось допомагаю. Наближувати перемогу та інформувати світ весь. Що стосується загиблих? Дивись, ну, якщо брати мене, з близьких таких прям, да, ось, з близьких друзів, скажімо так, з близьких друзів в мене загинуло, на щастя, лише двоє. Якщо брати коло знайомих, прям, да, ну тут же потрібно робити таку ремарку, да, що в мене дуже багато знайомих було по Маріуполю і є, зважаючи на мою роботу. Так? Тобто я телевізійник, я спілкувався там з усіма. Я тобі скажу, дуже багато людей, я з ними втратив зв'язок. Про когось я знаю достеменно, що його вже немає. Про когось я ще там десь плекаю надію, що він живий і там може, не знаю, може в полоні, може в тій рашці, може ще десь, але живий. А якщо казати про кількість жертв, тут же ж теж дивись, яка штука. Ми і не порахуємо ніколи. Ось давай скажемо чесно, ніколи в житті ми цього не узнаємо. Тому що якщо би... Ось ми якось думали там з колегами, да, як порахувати. Навіть після деокупації ніяк. Тому що ми думали там, що окей, ті тіла, які ми не знайдемо там, не ексгумуємо, наприклад, ми будемо мати заяви від родичів про зниклих безвісті. Їх також можна буде там через деякий час записувати у жертви. Але ж дивлячись на те, що деякі родини загинули там цілком, тобто всі, хто був там, від людей похилого віку до самих маленьких, тобто цілими родинами. А чому цілими родинами, я тобі теж скажу, я думав, що мені буде важко про це казати, а ти знаєш, що один раз сказав інший, і стало навіть легше. Так ось чому родинами? Тому що, наприклад, я з родиною, ми намагалися весь час бути разом. Чому разом? Тому що якщо б ми загинули, то краще, щоб ми загинули разом. З цієї причини, що я розумів, що якщо загину я,
то моя родина без мене в тому пеклі не виживе. Без мене вона не буде мати навіть шансу звідти виїхати. І з іншого боку, я прекрасно розумів, що якщо загине моя родина, а я, не дай Боже, буду живий, а мені жити буде ні за чим. Ось ні за чим. Да, там може бути заради помсти, але те все таке. Потрібно жити не заради помсти, потрібно жити заради любові. Так, а ти не можеш жити заради любові, коли всі твої близькі вбиті. Так ось, люди гинули цілими сім'ями. Ти згадав картинки Другої світової війни? Може бути. А може бути і гірше, тому що, дивись, початок березня. Початок березня місяця, коли ще їздять наші патрульні копи, які героїчно лишилися в місті, вони намагаються робити все, що можуть, евакуювати поранених, збирати тіла тих, хто вже все, допомагати там діткам, комусь ще. Тобто вони щось боролися з мародерством, вступали в бойові контакти з окупантами. Тобто копи там були на всі руки майстри. І копи кожного вечора у нас в будинку до нас евакуювали копа. Він жив у нас там на 7-му поверсі з дружиною та 6-місячним сином. І Льоха кожного ранку, це копце, він виїжджав на роботу, за ним приїздила машина, часто нова машина, тому що стара вже все. Тобто машини там були одноразовими, тому що ти попадав під обстріл, ти попадав в епіцентр бою. Так ось Льоха мені розповідав кожного вечора, що бачив, що було, тому що мені, як медійнику, потрібно було напитуватися інформацію, а у нас в місті була повна інформаційна блокада, тобто ми не знали нічого. Так ось Льоха мені розповідав, що в день копи, за день копи тоді, поки вони ще працювали, документували по 5-6 випадків самогубства людей похилого віку. Тобто бабусі, дідусі викидувалися у вікна. Лише з однієї причини, що в них була повна безнадьога, повна. Тобто якщо їхні діти, наприклад, в іншому місті, не можуть к ним ні прийти, ні приїхати. В них закінчилися ліки, в них закінчилася їжа, в них закінчилася вода, як у всіх нас. І гроші в них на пластиковій картці. А пластикова картка тоді не вартувала нічого. І гроші навіть не стали вартувати нічого там десь через 5-6 днів, коли всі магазини були або розбомблені, або розграблені. Але ж там декілька днів ще можна було щось купити. Так ось люди похилого віку кінчали життя самогубствами. І це тільки правий берег. Тобто на лівий берег десь з початку березня вже доступу не було. Ми не могли туди ні заїхати, нічого, тому що там вже йшли повноцінні бойові дії. І навіть зараз окупанти, коли роблять свої там репортажики пропагандистські про Маріуполь, вони на лівий берег не їздять зовсім, тому що там пустеля, там гетто, і там жах. Там жах, там було жертв просто, я не знаю навіть скільки, незважаючи на те, що саме лівий берег вони обрали тоді для своїх пропагандистських матеріалів, як люди виїжджають з Маріуполя в бік Росії, рятуючись від націоналістів. Насправді там було дещо не так. Авіація бомбила, потім відпрацьовувала артилерія, потім заходила піхота ДНР так званою, яку їм було не жалко, тому що це було в них як розхідний матеріал, так? А потім вже за ними там заходили буряти, жорстокі чомусь дуже. Я не розумію, звідки в них така ненависть до нас. Я тобі скажу, я про існування Бурятії до школи, мабуть, і не знало, хто це, де це. Ось, вони заходили дуже жорстокі, за ними вже заходили кадрові військові Росії, за ними тіктокери оті, і вони вивозили наших людей. Як вивозили? Да, ми багато кажемо, що ось депортували наших людей. Та ні, слухайте, ніхто нікого не депортовував. Юридично так, це може бути депортація. Як це було насправді, да, тобто, біля твого будинку, там 2-3 тижні, навіть якщо тиждень, бомблять без
перерви взагалі. Твої сусіди гинуть, ти їх закопуєш у дворі на пів метри, тому що земля мерзла, ти не зможеш викопати яму, а закопувати потрібно, тому що бродячі собаки, вони розтаскували тіла людей, тому що їм теж було нічого їсти. Так ось, тебе бомблять, їсти вдома нічого, діткам їсти нічого, ліків немає, води немає, нічого немає, бойові дії проходять повз твій будинок. Заходять оті денерівці, буряти, кадрові, потім тіктокери. І вони кажуть тобі: слухай, привіт, на тобі їжі, на твоїм діткам цукерки, а он стоїть автобус. Він тебе відвезе до Ростову. Там тепло, там тихо, тебе там чекають. Навіть якщо ти патріот, навіть якщо ти їх не чекав, але ж в тебе родина, тобі потрібно виїхати, і люди виїжджали, само собою. А пропагандисти робили на цьому картиночку таку собі ярку, що ось дивіться, вони ж біжуть до нас. Микола, так, справді, те, що це документування воєнного злочину. Ми зараз маємо йти на новини, але я встигаю ще сказати, що в Київському кінотеатрі «Жовтень» презентували першу частину дослідження авіаудару по Маріупольському драматичному театру. Це команда Центру просторових технологій разом із Forestic Architecture підготувала короткометражний фільм «Російський авіадар по драматичному театру Маріупольському». Це перша частина. І я думаю, що це також один з елементів документування російського воєнного злочину, в даному разі проти українського мирного міста Маріуполь і людей, які в ньому жили на той момент. Все документуємо, нічого не забудемо. А Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.